Олександр Яровий – срібний призер Паралімпійських ігор у штовханні ядра. Днями спортсмен повернувся з Токіо, де представляв Україну на міжнародній спортивній арені. Кременчужанин показав гідний результат і виборов срібну медаль. Золото здобув українець Максим Коваль, а бронза дісталась грецькому спортсмену. Мандраж був небольшой, але все одно був готовий как бы, побіждати. Коли узнав результат, що 17:30, срібна медаль, друге місце, був рад. Ця медаль – найголовніша в моїй житті зараз. Крім срібної нагороди у Паралімпіаді, молодий чоловік є чемпіоном України, Європи та багатьох інших змагань з легкої атлетики. За значні досягнення в спортивній кар'єрі Олександр вдячний своєму тренеру Юрію Щупцю. За свого підопічного Юрій міцно тримав кулаки під час змагань. В умовах карантинних обмежень змагатися та вболівати було непросто. Нервна була обстановка, тим більше деревня була на карантині. Нас нікуди не випускали 2 тижні. От навіть ми виїжджаємо автобусом на стадіон, пломбуються двері, все, щоб ніхто не мог ніде вийти. Люки в деревні всі запломбовані, все там дуже строго було. Тому соревнувалися і 2 тижні как бы, таких спартанських условиях жили. Кременчужани пишаються своїм земляком. Найближчим часом чемпіона урочисто привітає міський голова Віталій Малецький. Дуже радує, що у нас з'являються спортсмени найвищого рівня, хоч і в паралімпійських видах змагань. Дуже мене особисто радує, що це легка атлетика, мій профіль. Сподіваємося, що з кожним роком у нас буде з'являтися ще більше спортсменів найвищої категорії. І сподіваємося, що і наші тренери, які отримали зараз такий високий досвід роботи саме в олімпійській програмі, зможуть підготувати ще не одного олімпійця. На досягнутому Олександр Яровий не зупиняється. Наразі молодому чоловіку 22 роки, тому попереду у нього чимало планів на спортивну кар'єру. Слідуючий раз хочу поїхати во Францію на Олімпіаду теж і спробувати завоювати там золото. Побажаємо чемпіону успіхів і нових перемог. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.